вас вітати на концерті, що завершує конференцію до 140-ліття від дня народження Якова Степового, композитори брати Якименки та їх сучасники на тлі епохи. Перш ніж розпочати, ми ще раз дякуємо всім доповідачам конференції за висвітлення творчості композиторів, які неабияк вплинули на музичний профіль як України, так і Європи 20-го століття. Попри родинний зв'язок, доля композиторів дуже різнилася. Старший брат Федір з приходом до України більшовиків переїхав до Франції, де став одним з найшанованіших композиторів новаторів. Молодший Яків залишився в Україні і творив орієнтовану на українські теми музику під псевдонімом Степовий. Сьогодні звучатимуть твори, частина яких довго залишалася маловідомими. Або ж, як, наприклад, ідилія Федора Якименка були набагато відомішими у Європі, ніж на батьківщині композитора. Звучатиме також твір жанру мелодикламації, який набув великої популярності за 20-го століття, однак з часом майже припинив виконуватись і писатись композитором. І, власне, звучатиме музика Харкова у виконанні музикантів зі Львова, що вкотре доводить нашу єдність не тільки в боротьбі, а й в мистецтві і відчутті прекрасного. Тож, ми розпочинаємо. Федір Якименко. Ідилія для флейти і фортепіано, твір 14. Виконує магістранка Львівської національної музичної академії імені Миколи Лисенка Дар'я Павленко. Партія фортепіано Ірина Кривченко. Thank you.